Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Балеєва. Далі у випуску. Реконструкція Соборної площі може призупинитись. Мешканці гуртожитку на Кобора 13, а три доби без електропостачання. На Миколаївщині впроваджують новий сервіс для водіїв. У Миколаєві вшанували пам'ять військових та прикордонників, які загинули поблизу Зеленопілля 11 липня 2014 року, коли позиції української армії обстріляли з градів з території Росії. На території 79-ї Миколаївської окремої десантно-штурмової бригади відбувся мітинг реквієм. Сонух і праві не скінчавшися, душа ратує спасі. Тетяна Гончаренко приїхала з Арбузинки, аби вшанувати пам'ять онука Олексія Волкова. Хлопець загинув у перші хвилини ворожої атаки. Він був солдатом, служив по контракту. Тільки рік, як пішов служити. І після цього року зразу він в Зеленопіллі загинув. Він дуже в нас такий класний був хлопчик, байкером. Такий, не було в нього поганих звичок, взагалі, він у нас золота дитина була. Жахливо, тому що ми його шукали по ДНК. Він згорів зразу під машиною з чотирма хлопцями, по-моєму. Військові 79-ї бригади Роман Макаров та Олександр Кондратюк згадують події того дня. Дуже точний вогонь. Пацани, напевно, готувалися заздалегідь. Там сховатися було ніде, практично від градів неможливо. Просто комусь пощастило, комусь ні. Це було перший раз. Ми не могли не відповісти нічого. Нам залишалося тільки витягати поранених, убитих, евакуювати техніку. А відповісти ми не могли. Були снаряди фосфорні. Після градів не так вигорає земля, як після фосфору. О 4-й ранку 11 липня 2014 року росіяни зі своєї території з реактивної артилерії обстріляли українські позиції. З числа військових 79-ї бригади 9 десантників загинули, 52 отримали поранення. Загалом під Зеленопіллям того дня загинуло 36 військових та прикордонників. Сьогодні хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. В дорожньо-транспортній пригоді поблизу села Ольшанське сьогодні загинув 10-річний хлопчик. Аварія сталася о 8:55 на автодорозі Ольшанське-Миколаїв. Зіткнулися «Опель» та «ВАЗ», за кермом якого перебувала дитина. 30-річний пасажир «ВАЗу» батько загиблого та водій «Опель» з тілесними ушкодженнями доставлені до медичного закладу. На місці події працювали слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції Миколаївської області, співробітники сектору реагування патрульної поліції та рятувальники. Наразі встановлюються обставини автоаварії, тривають першочергові слідчі заходи. Травмованих батька дитини та водія «Опеля» доставили до Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. Почуває зараз себе добре, він знаходиться в травматологічному відділенні і стану його життя нічого не загрожує, але він потребує травматологічної операції з стабілізацією перелому нижньої кінцівки. А другий хворий, який отримав більш травм, знаходиться в реанімаційному відділенні і зараз ще відкрите питання щодо його прогнозу здоров'я та життя. Бо він отримав важку травму черепно-мозкову, він отримав травму тазу і нижньої кінцівки. Тому зараз він проходить реанімаційні такі заходи і до обстеження в умовах реанімаційного відділення. Ніна Булах, новини ЮА Миколаїв. Сьогодні журналістам показали, як триває реконструкція Соборної площі.
Від початку реконструкції Соборної площі зроблено 25-27% від загальної кількості запланованих робіт, говорить майстер ділянки Євген Карпов. Встановлено 270 квадратних метрів плитки та підготовлено котлован для пішохідних фонтанів. Роботи по їх встановленню мають розпочатися 15 липня. Втім, цього тижня роботи на площі можуть призупинити. Реконструкцію компанія «Пікстрой» виконує за власний рахунок, розповідає майстер ділянки Євген Карпов. У нас є в запасі Повно механізмів, повно людей. Ну, я так розумію, немає фінансування і у великих об'ємах, в потрібних об'ємах матеріали не заходять. Ми вже зупиняємося. Директорка товариства з обмеженою відповідальністю БВК «Пікстрой» Марина Лазовенко зараз знаходиться у від'їзді в місті Одеса. Зв'язатися з нею не вдалося. Директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв коментувати питання щодо фінансування відмовився. Мер міста Олександр Сінкєвич свою позицію щодо фінансування проєкту по реконструкції Соборної площі висловив під час позачергової 52-ї сесії Миколаївської міськради. Задача стоїть проста. Зробити якісно, зробити на десятиліття, зробити так, щоб це не було потім соромно. Якщо не буде працювати фонтан через те, що не доплатили на День міста, це сумно, звичайно, неприємно. Але що поробиш? Ну так ось. Три доби без світла. Мешканцям Миколаївського гуртожитку на вулиці Кобера, 13А, відключили електропостачання. Подробиці з'ясовував Володимир Степанов. Любов Філімонова живе у гуртожитку 35 років. Говорить, відключення електропостачання для мешканців – серйозна проблема, адже у будинку немає газопостачання, тому залежність людей від електроенергії дуже велика. Гаряча вода в нас залежить від світла. Гаряча вода в нас залежить від світла. У нас залежить від світла все – харчування, миття, ну все буквально. Тому що коли немає світла – це катастрофа. Ми просто виїжджаємо звідси. За словами Любові Філімонової, електропостачання у гуртожитку відключають систематично. Тому люди змушені були пристосуватися до таких умов проживання. Ми холодильник вивезли вчора, син приїхав, забрав продукти. Тому що вони всі зіпсуються. Не знаю, електроплити у нас, набрала з роботи окропу. Чай зробила на вечір, але бойлер, буквально сьогодні у мене не буде гарячої води. І просто помитися нема чим. Ми етеерівці, у нас не робоча професія, що я можу десь ополоснутися і додому прийти чистою. Будинок по вулиці Кобера, 13А, знаходиться на балансі спеціалізованого комунального підприємства «Гуртожиток». 9 липня були відключені від електропостачання декілька помешкань через борги комунального підприємства. У зв'язку з нею заборгованістю за спожиту електричну енергію перед нашим підприємством, комунальним підприємством «Гуртожиток», було відключено від мереж гуртожиток за адресою Кобера, 13А, та по іншим гуртожиткам, які знаходяться на балансі цього підприємства, було припинено електропостачання на ліфти та комунальне освітлення. Заборгованість станом на 9 липня по підприємству гуртожиток складала понад 600 тисяч гривень, але відключення ми робили тільки за заборгованість, яка була непогашена станом на 1 травня. Валентин Лінченко каже, борг саме цього гуртожитку складає близько 50 тисяч гривень. Було відключено підприємств гуртожиток саме за адресою Кобера, 13А, по причині того, що за цим гуртожитком саме нараховується найбільша частина тої заборгованості, яка є станом на 9 липня. Про проведення цього відключення ми своєчасно попередили керівництво підприємства КП «Гуртожиток». Це було понад 2 тижні до дати відключення. Хочу сказати, що навіть станом на сьогоднішній день жодного звернення ні від підприємства КП «Гуртожиток», ні від органів влади не надходило з питання щодо вирішення питань поновлення електропостачання на даний гуртожиток. Крістіна Стрельченко також живе у цьому гуртожитку. Жінка збирає чеки про сплату комунальних послуг з мешканців усіх 137 квартир і віддає їх керівництву комунального підприємства «Гуртожиток». Говорить, про такий борг вперше чує. Я хочу сказати, що це борг надуманий, тому що енергопостачальна компанія виписує суму на увесь гуртожиток. Тобто вони не бачать, який дім оплатив, скільки кожен дім повинен перерахувати на счет Миколаївської енергопостачальної компанії. І ці дані можуть дати тільки гуртожиток.
А гуртожиток дає з моїх даних, які я їм передаю разом з чеками про оплату. На сьогоднішній день, от за травень місяць, у нас борг тільки 1500 гривень. Сьогодні проблему вдалося вирішити, і о 14-й годині мешканцям будинку по вулиці Кобера, 13А, поновили доступ до електропостачання. На даний момент сума... Зараз сума заборгованості погашена. За виключенням там частини залишилась за червень. Місяць сплатити. А попереднє все сплачено. За словами Володимира Рожнова, мешканці гуртожитку найближчим часом сплачуватимуть за електроенергію напряму. Зараз люди готують документи, здають на обленерго. Обленерго виписує, якби присвоює особисті рахунки, договори, і дім буде переданий на пряме абонування. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на UA Миколаїв. Електронний кабінет водія. Цей сервіс впроваджують на Миколаївщині. Як це відбувається, розповіли в Новоодеському територіальному сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. Там побували наші кореспонденти Сергій Куропятник та Олександр Гордієнко. Скористалася електронним сервісом Ольга Сусленко. Не виходячи з дому, жінка заповнила онлайн-анкету для отримання необхідної послуги. Це обмін водійського посвідчення. В зв'язку з тим, що змінила свої анкетні дані, тому мені потрібно цей документ обміняти на своє нове прізвище. Для того, щоб це зробити, я обрала сервісний центр за допомогою електронного кабінету водія. Тобто я обрала собі зручний для себе час, зручну дату, щоб відвідувати сервісний центр, отримати послугу. Все частіше до сервісного центру звертаються люди, які скористались послугою електронного кабінету водія. Тобто заміна, обмін посвідчення водія, довідки про несудимість, перереєстрація, реєстрація транспортного засобу. Тобто це дуже зручно і скорочує час для ожидання відвідувачів. Рівно у зазначений час Ольгу викликає спеціаліст. Починається перевірка документів. Оплата бланку, роблять фотографію клієнта, 5 хвилин очікування і спеціальний принтер друкує нове посвідчення. Так, я всім задоволений, це було дуже швидко. Це зайняло максимум 30 хвилин, мабуть, то й менше, я кажу, максимум 30 хвилин. Так, я все надала документи, всі, які необхідно адміністратору, сплатила послугу в сервісному центрі, як це ми бачили, і отримала документ свій. Тобто обміняла посвідчення водія, так що я дуже задоволена. Сергій Безушко вирішив прийти до сервісного центру та записатися до спеціаліста, використавши тачбокс. Мені треба перереєструвати транспортний засіб. Не можу зайти на сайт, бо нема вдома змоги скористатися інтернетом. Але дуже така цікава послуга, а так змушений прийти сюди і вибирати послугу вручну. В Є-кабінеті користувач безкоштовно може дізнатись про останні операції з транспортом, його технічні характеристики, призначення тощо. Заплативши, користувач отримує інформацію щодо кількості власників та наявності обтяжень на цей автомобіль або мотоцикл. Дату першої реєстрації, кількість ДТП за участю цього транспортного засобу тощо. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини UA Миколаїв. І це були всі новини на цю годину. Я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.